Ішов повз, розбив вікно та спокусився на товар. В Охтирці поліція затримала юнака за крадіжку краму з місцевого магазину. Привабили чоловіка музичний центр, енергетичні напої та харчі. Безлад і гармидер застала господарка магазину вранці. Відкрила магазин і побачила розбите вікно. Було у мене шокове стан, я побачила, в якому стані у мене магазин, все розбросано. Спіймали 22-річного місцевого жителя за 3 години. Затриманим виявився мешканець одного з сіл Охтирського району, 91-го року народження, який вже до цього був раніше засуджений за скоєння крадіжки. Свій вчинок він пояснив поганим матеріальним становищем і відсутністю коштів для проживання. Те, що мені було треба, я взяв, виліз, тоді другий раз заліз, взяв магнітофон і пішов додому. Стосовно підозрюваного відкрили кримінальне провадження. Стаття «Крадіжка» поєднана з проникненням у житло чи інше приміщення. Юнака перевіряють на причетність до подібних злочинів. За скоєнне йому загрожує до 6 років позбавлення волі.